гості у міжнародній академічній школі Одеса. До освітнього закладу завітали учасники всеукраїнського конкурсу «Українська мова – мова єднання». Близько півсотні журналістів, поетів та громадських діячів з різних куточків України завітали до школи майбутнього, аби побачити, у яких умовах навчаються діти 21-го століття. Сьогодні накануні нового учебного року міжнародна академічна школа распахнула двери для журналистов, которые приехали со всей Украины. Это связано с 30-летием независимости Украины, это связано с днем нашего города. И вы знаете, они были удивлены тем, что увидели. А мы построили школу будущего, сделали ее, чтобы Украина, чтобы Одесса могла гордиться. То, что есть люди, которые могут создать, есть люди, которые могут профинансировать, есть люди, которые могут из проекта реализовать ее непосредственно в такой храм науки, храм образования. Я горжусь, что у нас сильная команда. Я горжусь, что мы смогли общими усилиями построить эту школу. И знаете, это важно очень. Крім екскурсії, навчальним закладом відбулося й урочисте гасіння поштової марки, на якому зображена школа майбутнього. Тираж марок максимально обмежений. Їх всього близько тисячі. Президент Міжнародної академічної школи Одеса Сергій Ківалов розповідає, що для колективу закладу це велика честь. Адже не кожна школа чи навіть університет можуть отримати таку відзнаку. Для нас це событие, то, що сьогодні от ми к 30-літтю имеем честь и возможность участвовать здесь в погашении марки. Вот Укрпочта выпустила такие марки, а на марке изображение нашей школы, школы будущего. И вы знаете, это имеет историческое значение. Это имеет огромное значение, потому что наша школа впервые попала вот в реестр лучших объектов нашей страны. Я горжусь, что мы живем в Украине, я горжусь, что мы делаем все для того, чтобы украсить нашу страну, наш город. Я горжусь, что у нас сегодня хорошая молодая команда, которая работает здесь в школе, и мы сегодня увеличили количество учеников, естественно, что увеличили количество сотрудников нашей школы в два раза. Для меня большая честь здесь присутствовать. Для того, чтобы популяризировать эту школу и отметить 30-летие Украины, мы выпустили специальную марку. Вот такая вот марка в красивом дизайне, на которой у нас еще изображено изображение школы. После того, как мы сегодня ее погасили вместе с Сергеем Васильевичем, эта марка поступила в обращение. И Сергей Васильевич теперь уже может по своему усмотрению либо лучшим студентам эту марку давать, потому что она ограниченным тиражом, либо запускать для коллекционеров определенные печатные издания. Учасники журналістської делегації розповідають, що Міжнародна академічна школа Одеса є яскравим прикладом для вітчизняних закладів освіти. Адже саме тут діти всесторонньо розвиваються. Крім класичних дисциплін, учні також відвідують обов'язкові заняття у шкільному басейні олімпійського зразку, а також вивчають декілька іноземних мов одночасно. Знаєте, ті навчальні заклади, які є на теренах України, ті професійні кадри, які працюють сьогодні, говорять, мабуть, про це. Є юридична школа, є академічна школа, є журналістська школа, і фахівці працюють. Значить, є майбутнє, є перспектива. Так що я вам за працю свою дякую. Дійсно, тут 8 іноземних. У батьків є вибір, тому що, знаєте, мова сприймається з дитинства. І це, мабуть, саме головне. І то, що не їх вибір, є батьки заохочують їх, тому що тут є і китайська, і іспанська, і німецька, і англійська, і українська, і російська, багато, і навіть говорять, японську будуть вивчати. Це великий вклад в розвиток нашої освіти. Дійсно, сьогодні прийти любо-дорого подивитися тут, тому що все зроблено з новітніми технологіями. Це захоплює, я думаю, у дітей буде можливість вивчати тут декілька, навіть 8 іноземних мов і вже готувати для подальшого свого життя, вже, знаєте, з порозумінням того, що ми потрібні в Україні і щоб ми залишалися тут, а не від'їжджали за кордон.
Гості відокремили також багатофункціональні школи. Після завершення уроків життя у школі продовжується та вражає різноманітністю. Міжнародна академічна школа – це якісна та доступна освіта зараз. Я в такій школі вперше, і я не знаю, чи є ще подібна школа в Україні. Звісно, що дуже приємно, що для дітей все зроблено з великою любов'ю, на дуже високому сучасному рівні, інформаційному і технічному рівні. Ну і дуже приємно, що з любов'ю все це робилося. От заходиш тільки на подвір'я і вже уявляєш, що ти ніби потрапив в якийсь рай. Хочеться, щоб у нас в Україні в кожному місті були такі школи, не в одній, не в кількості одної, а багато. Сьогодні з гостєвим візитом Сергія Васильовича Ківалова в його новій школі. Очень много позитива, очень много эмоций. Школа действительно по последнему слову техники и оснащена, и сделана. Качественный ремонт, качественные парты. Ну, все просто супер и очень достойно. Достойно для наших детей, для нашего подрастающего поколения. Дело в том, что наши дети, сегодня придя в такую школу, я думаю, что они будут впитывать все то, что им тут рассказывают учителя, говорят, и это тем более здесь вот мы наблюдали интерактивную доску, там, где практически программное обеспечение позволяет залить готовые предметы и более комфортно их изучать. Школа відповідає усім президентським програмам. Просторий спортивний комплекс, великий та малий басейни олімпійського зразка, а також інтерактивні дошки у кожному класі. Все це вже є тут, коли в державних школах тільки починають облаштовувати. Хотілося б, щоб побільше було таких людей, як Ківалов, щоб все-таки держава так же само думала, як думають про це приватні особи, бізнесмени, олігархи. Якщо вони вклалися сюди, значить це добре, це треба вітати, я так вважаю. І хотілося б дуже, щоб дійсно наша влада думала більше і робила такі, про дітей хоча б, і робила ось такі чудо школи, чудо басейни, чудо оздоровчі комплекси для діток. Нам дуже все сподобалося. Адміністрація школи планує і надалі усіляко розвивати заклад. Попереду новий навчальний рік та нові учні, нові виклики та нові незабутні враження.